Під час магнітних бурів, коли йде коливання магнітного поля землі, ми спостерігаємо, що збільшується кількість наших пацієнтів, особливо тих пацієнтів, які страждають на серцево-судинні захворювання. Рекомендовано людям в цей період часу прислухатися до свого організму. Якщо це хронічні хворі, які приймають постійно гіпотензивну терапію, тобто не пропускати прийом своїх таблеток. Якщо люди перебувають в якомусь нервовому стані, то бажано пити заспокійливі трави, такі як валір'яна, міліса, м'ята.